І знову ми вриваємося до вас, дорогі друзі, в ваші будинки з самого ранку, і не самі, а вже з нашими гостями, яких раді представити. Отож, зустрічайте, Марія Павлишина, учасниця проєкту «Доремі-Фа», Олексій Павліщев, координатор проєкту «Доремі-Фа», та Андрій Коцько, помічник координатора проєкту «Доремі-Фа». Вітаємо вас, друзі. Добрий день. І, мабуть, перше питання, яке хвилює усіх наших телеглядачів, проєкт «Доремі-Фа». Що це за нотна гама? Палітра. А де фасоль? Ось мене сьогодні запитали, коли я сказала, хто у нас буде гостяк, фасоль дома в борщику. Да. Іменно так. На самом деле проект «Доремі-Фа» — это такой уникальный рейтинг молодых исполнителей. Создался проект совсем недавно, 18 января он стартанул по всей Украине. Суть этого проекта заключается в следующем, что любой молодой исполнитель, желающий показать свое творчество, проявить свой талант, может это сделать абсолютно бесплатно и без особого напряга. Создан уникальный сайт, где сформирована база всех молодых исполнителей и любого желающего, который хочет принять участие в этом проекте. Просто снимается видео на любой носитель, то есть качество не особо влияет на популярность артиста. Это может быть мобильный телефон, может быть веб-камера или любой другой носитель. Отправляете видео нам на почту, мы его смотрим. Есть один критерий, по которому мы не можем взять исполнителя в проект, это только нецензурная лексика. Все остальное мы принимаем, любой возраст, любой жанр принимает участие в проекте. Мы выкладываем это видео на сайт в раздел «Николаевские артисты», и люди показывают себя. Если людям нравится, они это лайкают, репостят. Если человек набирает большее количество просмотров, он попадает в топ исполнителей, и у него есть шанс поехать в Киев на студию, записать, на профессиональной студии записать свою песню. Андрей, как попасть вообще к тебе теперь? Проект попасть очень легко, очень просто. Я думаю, не составит труда для каждого из нас просто взять телефон, будь то веб-камера, или же, может, профессиональная камера у кого-то есть, попросить друзей, либо же самому себя снять абсолютно любую песню, абсолютно любого формата, длительности, и просто отправить на почту, куда уже мы, так сказать, будем смотреть и отправлять дальше в сайт. Все просто поки що. Поки що просто, я хочу сказати. Ми знаємо про те, що у Маші є вже роботи, які були представлені до Доремі-Фа. Ці роботи вже миколаївці бачили. Як результати взагалі, і як ти раніше, ніж я дізнався про організаторів, дізнався спочатку про тебе і про цей проєкт? Де ти його знайшла? Я його знайшла завдяки Андрію. Якби не він, я б, напевно, сама і не виклала туди відео. Адже він настояв на тому, щоб я таки віддала йому відео, він сам його навіть дивився. Отакі вони організатори, розумієте? Головне знайомим бути з організатором. Мене змусять просто, розумієте? Прийдуть з фотоапаратом чи з телефоном вночі, Маша, співай. Так, змусять, це саме те слово. І ми виклали дві пісні, одну повільну «Молитва за Миколаїв» і «Зозулю» «Злати Огнівич». Ну, поки що «Молитва за Миколаїв» набрала більше переглядів. Щось там 500 з чимось. Знаєш, для нашого міста це досить висока така цифра. А взагалі, як будуть визначатися переможці? Це по всій Україні необхідно зібрати якнайбільше голосів, чи тільки в кожному місці буде свій переможець? На самом деле, этот проект создан не только для больших городов. Сейчас он функционирует в Киеве, в Черкасах, в Кировограде, в Запорожье и в Николаеве. Одесса уже подключилась, подключаются большие города. На самом деле, этот проект больше ориентирован на область. Поскольку у музыкантов в Николаеве есть больше возможностей проявить себя на концертных площадках, где-то в заведениях, а те ребята, которые находятся в районе или в селах, у них, к сожалению, нет шанса настолько активно продвигать свой талант. Поэтому этот проект ориентирован еще и на область, и мы обращаемся ко всем, кто живет в других городах Николаевской области, чтобы вы присылали свои видео на почту doremifa@nik.sobakaukr.net и выкладывали свое видео, и попасть в топ исполнителей. Есть топ исполнителей в городе, да, ну как бы мы, там есть вкладка «Николаев», но туда попадают все ребята из Николаевской области, то есть есть отдельный топ по Николаеву и есть общий рейтинг всех исполнителей из всех городов, которые попадают в общий топ. Это первая вкладка на сайте, топ артистов. Естественно, в Киев мы предложим поехать на запись ребятам, которые из общего топа в количестве 15 человек в течение полугода
выйдут вот в этот рейтинг. Но в Николаеве, да, те топовые исполнители в Николаеве, которые будут в нашем городе, у них будет возможность, мы будем организовывать всевозможные презентации, живые концерты топовых исполнителей, да, где они могут попрактиковаться прежде всего, во-вторых, показать себя, ну и дополнительный рейтинг себе наработать любовью зрителей, которые придут смотреть на них вживую. Ось мені цікаво, ви сказали, що обмеження поки що єдине, це нецензурна лексика, яку ви не пропускаєте. Ось щодо віку, хто може брати участь? Нет ні возрастних ограничений, ні музикальних направлений. Я думаю, тут проблема тільки в тому, що бабуся, наприклад, на телефон себе не сильно зніме. Да, хоча, смотря какая бабуся на самом деле. Да, то есть у нас є ребята, правда, не з нашого города, є ребята з Кировограда, детский хор. Которые изъявили желание участвовать в этом проекте, и мы не можем им отказать, потому что, как минимум, их увидит большое количество людей, которые посещают этот сайт, и их видео уже находится на сайте. Вот, поэтому мы не ограничиваем людей в возрасте. Если человек, скажем так, там, преклонного возраста, например, или взрослый, но молодой как исполнитель, то почему нет? Он может запросто попробовать свои силы в... Вот в этом, и если публика его полюбит и будет смотреть, то он победит. А вообще такой народный рейтинг, Маша, для тебя как вот, что это для тебя значит? О, це для мене щось нове. Я ще такого не пробувала, якщо чесно сказати. Ну, дуже цікаво дізнатися, скільки людей продивилися моє відео. І ще було б добре, якби хтось коментував, щоб я знала, що люди думають, судячи з моєї пісні, і як вони відносяться до мого, до моєї творчості. Ти знаєш, ми можемо надати тобі зараз таку можливість. Так. Ну що ж, Машуня, тобі слово. Я прошу вас підтримки. Підтримайте мене. Звичайно. Готові? Я думаю, що глядачі теж. Я чула спів у лісах, зозуля кувала. Дороня в своїх снах, в спогадах, у думках заблукала. Наче то була я. Тебе я бачила, мене ти, ой, не спіймав, до неба летіла, ой, летіла, є! Ой, молодець! Спасибо, молодець, дякую тобі, Машу. І я станцював, боже, коли я ще станцював? Бо Сивіцькою не станцюєш, знаєш? Кліпи тут є, показують його режисер. Якщо хочеш потанцювати, клич, я прийду. Добре, клич, і я прийду. Це, як знаєш, прямо жди, і я вернусь. Так, дійсно, ну що ж, будемо сподіватися, що миколаївці сьогодні активніше, побачивши, будуть записувати свої відео, надсилати вам на пошту. Ми, звичайно ж, зі свого боку також розмістимо інформацію в соціальних мережах. Отож, дорогі друзі, будьте активними, найголовніше. А ми нагадуємо, що сьогодні в нас в гостях були гості з приводу народного рейтингу проекту «Дори Міфа». Я їх ще раз представлю: Олексій Павліщев, координатор проекту, Марія Павишна, учасниця проекту, і також Андрій Ковацько, помічник координатора проекту. Дякуємо вам, друзі.